Крівля Димитровської української гімназії впродовж 10 років знаходилася у аварійному стані. Протікало над коридором, актовою залою та класними кімнатами. Крыша была настолько проблемной, что классы, которые находились на третьем этаже и на втором этаже, там, где находится у нас крыша, это возле актового зала, спортзала, значит, затекали полностью. Учебный процесс проводить было очень сложно, мы переводили детей. Ремонтувати крівлю на гімназії розпочали ще минулого року. На сьогодні завершено другий етап робіт. Кровля большая, потому что общая ее площадь составляет около 3000 квадратных метров. В этом году, в частности, вот эта кровля, на которой мы находимся, составляет 800 квадратных метров. Ну, так как мы посмотрели визуально, конечно, время покажет, насколько качественно провели ремонт наша подрядная организация этой кровли. Но на сегодняшний день лично мне нравится. Ремонт крівлі обійшовся міському бюджету у більш ніж півмільйона гривень. З них 204 тисячі пішло на цьогорічні роботи. Аби перевірити якість проведених робіт, вже традиційно було створено спеціальну робочу групу із представників міськво, спеціалістів ЖКГ, депутатів міськради, громадськості та батьків. Всі вони ретельно оглядали відремонтовану крівлю. Підрядники ж у свою чергу розповідали про гарантійні зобов'язання та звітували про якісне виконання робіт. Ми зняли старий слой реброида, сделали стяжка, бетонная стяжка, и два слоя покрыли кровлем. Я даю 3 года гарантии, что если потечет, не дай бог, я устраню. Но я уверен, что не потечет. Цьогоріч роботи з ремонту крівель у закладах відділу освіти продовжуватимуться, адже проблемних моментів ще багато. Четвертый детский сад, я думаю, и восьмой детский сад – это вот две проблемные кровли, которые мы тоже надеемся в течение этого года мы отремонтируем их капитально. Ганна Олександрівна сподівається, що за час літніх канікул у міському бюджеті з'являться гроші і їх направлять на подальші роботи з відновлення проблемних крівель у навчальних закладах міста.